Готуємо лазанью з куркою грибами на тонкому лаваші, яка ну дуже соковита. Коротше, нарізаємо цибулю, печериці, філе, обсмажимо цибулю та додаємо куряче філе. Потім обсмажимо печериці та поєднуємо разом із філе. Додаємо сіль, перець, італійські трави та перемішуємо. Далі нарізаємо помідори та моцарелу, натираємо сир. Готуємо соус бешамель. На пательні розтоплюємо вершкове масло, додаємо борошно та тоненькою струйкою вводимо молоко. Додаємо сіль, перець та мускатний горіх. Доводимо до загущення. Збираємо лазанью, на лаваш викладаємо гриби та філе, покриваємо соусом бешамель, натертий сир, помідор, накриваємо лавашем, робимо ще 2 такі шари. Останній лаваш змащуємо соусом та викладаємо помідори з моцарели. Ставимо духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин, все готове, насолоджуємося результатом.